Установка ambient ленти на прикладі автомобіля Peugeot 407. Підсвітку дверей, також вставимо під ноги. Підсвітку заживлюємо, кожен блок в кожній двері заживлюємо із кнопок вмикання склопідіймачів. Там є підсвітка цих кнопок, знаходимо її і підключаємо до неї. І так в кожній двері. Самі блоки підключаються по Bluetooth між центральним блоком, який будемо ставити під панеллю. І він є головним.